Вітаю! Наближається Великоднє свято. Одним із невід'ємних його атрибутів є прикрашання яєць. Писанка – стародавній магічний символ Великодня. Вона є символом зародження всього живого. До нашого Великоднього кошика писанку ми покладемо першою. Пофарбоване в один колір яйце називають крашенка. Для того, щоб отримати цікавий колір, використовували натуральні барвники. Ось такий голубий відтінок нам дасть сік червоноголової капусти. Золотавий, ніжно-жовтий можна отримати, фарбуючи крашенку у куркумі або моркві. Сік буряка дає відтінок від ніжно-рожевого до насиченого фіолетового. Використовуючи мелену каву, можна отримати коричневий колір. Сьогодні частіше використовують анілінові барвники. Отже, до свого кошика ми кладемо крашенку і крапанку. Сьогодні я навчу вас робити крапанку. Для цього ми візьмемо барвники, покладемо зварене яйце спочатку у світлий колір, ось жовтенький. І через декілька хвилин ми отримаємо ось таке яскраве сонечко. Для роботи нам потрібна буде воскова свічка, обов'язково воскова, запальничка. І можна використати писачок для розпису яєць, або використовувати безпосередньо саму свічку. Запалимо її. І тепер дістанемо пофарбоване у жовтий колір яйце на серветочку. Щоб краще фарба трималась, можна спочатку яйце знежирити медичним спиртом або оцтом. Тепер тримаючи його в руці, будемо крапати воск. Для цього ми свічечку нахиляємо і з різних сторін наносимо краплинки воску. Далі ми покладемо наше яйце у темніший барвник. Якщо ви хочете зробити краплі різних кольорів, то потрібно фарбувати яйце поступово, починаючи з найсвітлішого до найтемнішого барвника. Отже, кладемо його в синій колір. І тепер нехай воно фарбується. Ми відставимо його в сторону. Існують і інші цікаві техніки декорування яєць. Нитянка. Іноді говорять мотанка. Для виготовлення такого яйця використовують нитки для шиття, для вишивання або для в'язання, ті, які знайдуться у вас вдома. Ось ця нитянка виготовлена з джутової нитки. Це натуральне волокно. Ми також її покладемо до нашої вазочки. Нитянки можна зробити однотонними, а можна ось такими цікавими, кольоровими, веселими.
клеєнка. Так називають техніку оздоблення яєць, при якій яйце спочатку фарбується будь-яким кольором, тобто робимо крашенку, а потім наклеюємо різноманітні цікаві наклеєчки або частини серветки. Це роблять за допомогою клею. Якщо це буде сувенірне яйце, клей можна використовувати будь-який. Якщо яйце буде використовувати в їжу, то краще взяти замість клею яєчний білок, желатин або ж клейстер, зварений із крохмалю чи борошна. Зернівка або круп'янка виготовляється з будь-якого зерна чи крупи, які є у вас вдома. Простим олівцем розмічаються контурні лінії, по яких закріплюються різноманітні зерна або крупа. Можна робити, підвішуючи ось такі корзиночки, як сувенір, а можна, так як ми це зробимо, покласти до великоднього кошика. Мальованка. Ці дуже гарні яйця розписуються звичайним пензликом з використанням будь-яких фарб. Дряпанка. Іноді ще говорять драпанка. Це яйце, яке зафарбоване темний колір, і потім гострою голочкою або кінчиком ножа видряпується певний візерунок. Ось ця техніка вже є сучасною. Вона називається кінусайга. Таку техніку виконують на яйці пластмасової основи. Це плетене яйце. Ось це яйце виготовлене технікою артишок. Подивимося, як там почуває себе наша крапанка. Ось вона вже стала такого цікавого голубого кольору. І зараз ми її будемо виймати. Виймаємо яйце на серветку. Акуратно його видираємо. Прибираючи лишню вологу. Тепер нам залишається прибрати частини воску. Це ми робимо біля свічки, підносячи ось так, не над полум'ям, а збоку. Інакше наше яйце може почорніти над полум'ям. Воск розтає, і ми його обережно витираємо серветочкою. Ось таку цікаву крапанку ми отримали. Зануривши жовту крашенку у синю фарбу, ми отримали зелений колір. Ось наш великодній кошик і зібраний. Нехай яскраве світло цього свята принесе нам щастя, радість і перемогу. Христос Воскрес! Воскресне Україна!